Привіт, ви на каналі Джанді Дел. І сьогодні я граю разом з Еві та Міні Драго. І ми спробуємо просто грати в Майнкрафт і виживати. І робити щось цікаве. Так, ну що ж, давайте добудемо трошки дерева. Я сюди зможу запрыгнути чи ні? Так, вдалося. А, до речі, це ж, здається, акація, якщо я не помиляюся. Знайти трошки цих паростків акації було би круто. Тому що з неї, з акацією, вдається зробити дуже прикольні дошки помаранчевого кольору. Давненько я нічого не будував з акації. Дивіться, які класні дошки. Так, скрафтимо ось так. Що ми вже можемо? Нам б декілька палець. І тепер нарешті ми зможемо зробити кайло. Я думаю, ми дерев'яні інструменти цього разу не будемо робити. Ми відразу роздобудемо трошечки каміння. Так. Оу, прикольно. Я провалився під воду. Що тут? Нічого поки що цікавого не бачу. Головне, тонути на початку. Спробуємо проплисти трошки далі. О, тут озеро. Я зрозумів. Ми просто цю річечку повернемося. Прикольно. Так. Каміння у нас дуже мало. Потрібно спробувати знову. Давайте. Інша тактика. Зараз ми роздобудемо тут каміння. До речі, головне не загубити те, мій трамп і Еві, щоб вони не пішли занадто далеко. Так, цього разу ми не копаємо глибоко, тому що ми вже зрозуміли, що під нами повно води. Не дуже люблю я плавати в водяних печерах, якщо чесно. Один раз я плавав і не встиг добратися до поверхні. І, на жаль, втратив всі ресурси. Повернувся, щоб їх зібрати, і зібрав все, крім зачарованого лука, а він був дуже крутим. І пам'ятаю, що це було надзвичайно сумно. Так, ну що, дивіться, у нас вже є кам'яні інструменти. Тепер би нам... як ви думаєте, що нам потрібно крафтити далі? Давайте знайдемо. О, паросток є, клас. Тут лами бігають. Подивимося, що тут ще є цікавого. Місце досить прикольне. Хтось не дорубав дерево. Як це сталося? Давайте ми його дорубаємо, так не прикольно. Так. Так, ще один блок. Є. Дорубали. Збираємо. Вже падають паростки. Скоро це все листя буде зникати і у нас буде більше паростків. Ну що, можливо, оглянемо територію. Можливо, ми щось тут помітимо щось цікаве, десь в долині. Так. Поки що виглядає, що весь біом з акаціями. І він досить великий. Так. Там щось трошки більш зеленіше, я вже помітив тростину, чи як називається зелена, як називається це, хто знає, пишіть в коментарях. Це тростина, чи що це таке? Що це таке? Цукрова тростина, правильно. Так, вона нам знадобиться, з нею можна таки крафтити. Тут теж акація росте, я сподівався тут знайти щось інше, крім акації. Якась підземна печера з травою. Я б залюбки, я б дуже зрадів, якби знайшов якесь вугілля тут. Було б класно. Головне не знайти тут монстрів. Так. Вугілля я, на жаль, не бачу. Але і монстрів тут немає. Ті
кілька лами. О, ось я знайшов інші дерева. Тут кін бігає, водоспад прикольний. О, я бачу залізку і вугілля. Давайте спочатку їх заберемо. О, не високо. Доведеться довго скакати. Декілька заліза. Пощастило. Нарешті зможемо скрафтити собі залізне кайло. На початку гри це досить непогано. Десь я тут ще бачив вугілля. Давайте подивимось, де воно. Де вугілля я бачив? Вище. Піднімемось вище. Так. Використаємо землю, щоб піднятися вгору. Тепер у нас будуть смолоскипи. Згори, до речі, можна все роздивитися краще. Так, спробуємо все ж таки добути інші блоки. Я там ще бачу вугілля. А, до речі, спустимось по воді, там буде швидко. Добуваємо. Дерева. Скоро, я думаю, буде вечір, потрібно робити вже якесь тимчасове укриття, якусь базу. Березові теж такі. Я ще не вирішив, з яких блоків будувати, тому якщо ми зберемо декілька паростків, це буде круто. До речі, у нас немає ліжка, нам потрібні овечки. Овечку. Нам потрібна шерсть. Також шкіра на одній пункті. Ще одна овечка. Є. І ще б одну знайти. Було б супер. Є, ще одна овечка заспавнилась. Вже сонце сідає. Нам потрібно зібрати деякі квіти, щоб перефарбувати ріжку. Давайте зберемо. Перефарбувати шерсть, щоб зробити ліжко. Тому що у нас ця шерсть є біла і чорна. Нам знадобиться різна. 1, 2, 3. Чи можемо наскрафтити 3 синіх шерсті? Зараз спробуємо. Так, у нас є 3 сині шерсті. І я думаю, на ліжко нам вистачить. Повертаємось до того місця, де ми заспавнились. І швиденько. Побираємось, подивимось, є паростки, берези, вони нам знадобляться. Так, яблучко. Скоро пішли спавнитись зомби. Потрібно поспішати. Так, скелети, павуки вже спавняться, а ми ще навіть не зробили ніяк жодного ліжка. Так, я бачу, тут є скелети, павуки, кріпери. Дуже небезпечна ситуація, насправді. Okay.
було. Дуже небезпечно. Там і кріпери. Ой-ой. Так. Ставимо верстак. Скрафтимо ліжечко. Швиденько. Щоб ми заспавнились тут. В разі чого. Тепер ми можемо скрафтити більше смолоскипів. Розставимо їх, щоб тут не спавнились зомбі. Тікайте від кріпера! Мало не попався на кріпера. До речі, дивіться, новий моб у Майнкрафті. Ви вже бачили такого моба колись? Це броненосець. Він вміє скручуватися в коло і закриватись, ховатись, коли відчуває небезпеку. Прикольний новий моб, що він зробив. Це він так сховався. Ха, класно. Так, ну що ж. Є одна ідейка в мене. Давайте зробимо дошок побільше. Зробимо скриню, можливо. Чи давайте спочатку зробимо паркан. Так, відчуваю, що тут вибухнув кріпер. Так, ми зробимо стопу. І лучник. До лучника краще близько не підходити. Сподіваюся, він мене не помітив. О, він мене помітив. Він вже не стріляє. Він, сподіваюся, не знайде шлях до мене. Там десь інтермен заспавнився. А я знайду шлях до нього чи ні? Він не може прийти. У мене мало життя. Залишилось одне серцечко. Це було дуже небезпечно. Не вдається нам запрыгнути назад. Давайте ще раз спробуємо. На жаль, потрібно відступати, оскільки життя дуже мало. Вже і павук, і кріпер до нас біжать. Є, давай заскочити. Нам потрібно щось з'їсти. Для цього... До речі, павук прийшов все ж таки поближче до нас.
Все, мені гаплик. На жаль, мене з'їли. Так, скрафтимо тепер пічки. І почнемо. Почнемо щось готувати. Так, у нас вже досить багато всього. Я думаю, нам потрібно скрафтити якісь шкіряні обладунки, щоб в нас було більше шансів вижити. Так. Перше залізко. Ставимо смолу скрипт там, де у нас найтемніше місце. Мені драго, ти, здається, гориш. Садимо пшеничку. Що ще можна зробити? Здається, ми вже можемо скрафтити лук. Так. Супер, у нас є лук. Тепер варто скрафтити скриню. Немає скрині. Тоді посадимо дуби. Зараз ми їх посадимо. Виглядає непогано. Є, крітера знищили. Так. Я чую, що у Еві мало життя залишилось. Давайте поділимося трошки їжею. Але вона поки що, здається, цього не помічає. Мені здається, що ми її мусимо обігнати. Ще акації тут. Так.
Спробуємо приручити песика. Де він, де він, де він? Привіт. На жаль, не вистачило однієї костомашки. Наші дерева ростуть, сходимо в печерку. Це не печерка, це чиясь хатка. Зрозумів, тоді ми зробимо ще собі десь поруч хатку. Якусь схожу, мабуть. Вони всі повели курей туди, в ту хатку. Прикол. Добре. Так, ми можемо зробити ще одну лопату. І, мабуть, зробимо вхід в наш будиночок десь тут. До речі, ви знали, що вже можна робити мідні блоки різні? В Майнкрафті з'явилось багато нових рецептів. Зараз ми спробуємо щось скрафтити з міді. Прикольно, якби можна було б робити бронзові обладунки. Це було б класно. Чомусь я не бачу нових мідних блоків, на жаль. Тому
поки що не буду вичерпувати ресурси. Давайте тоді переплавимо на камінь.